Сімейні лікарі надаватимуть безоплатні консультації з психологічної підтримки. Майже 70 тисяч медиків вже пройшли навчання в межах програми ментального здоров'я «Ти як?», повідомляють у МОЗ. Моя колега Валерія Глущенко розпитала лікарів, як часто до них звертаються пацієнти з тривожністю, стресом та депресією. Доброго дня. Доброго дня. Це вже третій візит до сімейного лікаря, розповідає Наталія. Спочатку жінка прийшла до Бучанської амбулаторії із скаргами, що більше вказувало на хворобу серцево-судинної системи. Починалось так, ніби тому, що воно криз, підвищений тиск. Це все воно разом впливало на мій стан. Депресивний, поганий сон, різні такі стани, особливо в останній рік військовий, ці всі тривоги, оце все, розумієте, все летить, ніби якийсь страх і воно. Сімейна лікарка направила Наталю на обстеження. Проблеми із серцем дослідження та аналізи не виявили. А от тестування на ментальний стан від Національної служби здоров'я України підтвердило проблему ментального здоров'я. У вас є виражена тривога і є прояви, клінічні прояви депресії. Ви не одна людина з такими скаргами. На жаль, у нас стан час такий, що дуже часто люди звертаються з такими скаргами, і ми можемо, і допоможемо вам. За статистикою Національного інституту стратегічних досліджень, приблизно кожен другий українець потребує консультації психотерапевта. Через війну дедалі більше людей відчувають тривожність, панічні прояви, проблеми зі сном, апатію до будь-якої справи. Постійно сумничим настрій, такий собі. Все заставляєш себе зробити, прокинувся. Встаєш так, бо це треба, нема ніякого такого. На роботу треба йти, щось вдома треба зробити, але це без ніякої такої охоти, так сказати, або чогось такого. Ніби ти робиш все так силою, знаєте, якось по інерції, скажімо так. Аби в умовах війни навіть сімейні лікарі змогли легше знаходити спільну мову з пацієнтом, що мають ментальні травми, а головне, могли надавати їм кваліфіковану допомогу. За ініціативи першої леді Олени Зеленської для медиків організували спеціальні навчання. Сімейний лікар – це лікар, до якого найчастіше за все і перш за все прийде пацієнт. Це лікар, який знає про стан свого пацієнта більш-менш все. І тому для сімейних лікарів це просто необхідність. До війни ми з цим не зіштовхувалися. Ми делегували, на жаль, на своїх колег. Навчання медики можуть пройти онлайн на платформі Національної служби здоров'я. Воно безоплатне. Я пройшла навчання на платформі НСЗУ. І воно було у вільному доступі, у мене була можливість переглядати його вільно, в комфортному для мене режимі і навчатися, відповідно, в вільний від роботи час суміщати. Допомога сімейного лікаря, зокрема, і пацієнтам із ментальними травмами, також безкоштовна, наголошують у Національній службі здоров'я. Ми оплачуємо, відповідно, за визначеним тарифом сімейним лікарям за кожну консультацію, за кожного пацієнта. 75 тисяч пацієнтів вже отримали допомогу впродовж 2023 року. Порушення психоемоційного стану рано чи пізно може погіршити роботу шлунково-кишкового тракту, викликати серцево-судинні захворювання, а відтак, якщо ви відчуєте тиск у грудях, ком у горлі, погіршення сну, безпричинну тривогу – це перший знак, що треба звернутися до лікаря. Ти спочатку думаєш, що ти сам справишся з цією проблемою, яка в тебе є, але не всім вдається самим справлятися, і за допомогою лікарів ти краще себе починаєш почувати, є якась впевненість там в завтрашньому дні і взагалі. Лікарі наголошують, що раніше почати лікування, то легшим і швидшим воно буде. Нерідко ментальні травми загоїти навіть узагалі без медикаментів. Дуже класно, коли є хтось поряд. Тоді легше, коли ти відчуваєш, що ти не один, а ми всі не одні. У нас дуже багато, ми вся країна разом. Сама медична система переходить на другий етап, в
кожній кластерній лікарні. Ми робимо центри ментального здоров'я, в яких будуть і психологи, і психотерапевти. Це такі простори в лікарнях, де можна також буде отримати психологічну підтримку і психологічну допомогу. І в подальшому, на третьому етапі, ми перейдемо вже на психологічну реабілітацію. Це, знову ж таки, міжвідомчий процес. Медики радять, хай би як складно це було в умовах війни, але варто знаходити час на прогулянки на свіжому повітрі, висипатися, вести активний спосіб життя, медитувати, спілкуватися з рідними. А з перших симптомів розладу ментального здоров'я звертатися до сімейного лікаря, психолога чи психотерапевта. Валерія Глущенко, Олександр Кругліков. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».